У собаки нету немотивированого поведения, то есть у собаки немає немотивованої поведінки. Без причини вона не вкусить, не кинеться на людину. Боятись безпритульних собак не потрібно. Тобто тікати від них, кричати або провокувати. Не потрібно зачіпати собак, коли вони їдять. Це основне правило поводження з собаками. Потрібно розуміти, що той факт, що в зграї собаки будуть більш впевненими. Що не потрібно робити? Однозначно не повертатись до них спиною. За можливістю стримувати себе і не кричати. Якщо ми будемо панікувати та жестикулювати, це може ще більше спровокувати атаку. Це ще може більше спровоцирувати атаку.